Празднені ракі? Празднені ракі? Я ще не буду. Ну так, сиди ми по лапту. Гоу! Гоу! Він валить зі нами, я говорю йому. Ірима, рейді, гоу! Гоу! Добер здан! Це на архізесці, ми на архізесці. Так, стріпсу ми йду. Я тільки кіпа парапану. Стріпсу ми йду. Сіга, сіга, на коні. Пама трава, ми вона лістеру.